По обіді біля навчального закладу номер 137, що в Авіаторському, збираються місцеві мешканці, аби зустрітися з Борисом Філатовим і дізнатися, який же статус тепер у їхнього селища. Міський голова бесіду з людьми починає здалеку. Я одразу чесно скажу, я дивився соціологію, як ви голосували на виборах за мера, у вас найхудший результат взагалі в місті Дніпропетровській. Тобто тут за мера голосували хуже всього. Я потратив 2 роки своєї каденції для того, щоб вирішити проблему вашого поселка і присоединити його до міста. Те, що Авіаторське не було частиною міста лише де-факто, створювало жителям селища чимало побутових проблем. Звертатися з ними було нікуди, а в обладміністрації, кажуть люди, їх не чули. Тому усі питання почали піднімати на сьогоднішній же зустрічі. Як буде зараз вчитуватися придомові території в розрахунку нового тарифу? Розробляють ясно, зрозуміло, однаково, вибираємо для всіх домів. Не може один дом платити гривню 30, второй 5. Це чушь. Давайте, розрахуйте, подайте предложення. Я думаю, ми на ісполкомі цей тариф утвердимо, буде однаковий для всіх. Статус військового містечка Авіаторське втратило ще наприкінці 90-х. З тих пір, кажуть місцеві, комунальні проблеми перетворились у норму. Втім, дехто із жителів впевнений, після офіційного приєднання їхнього населеного пункту до Дніпра життя має покращитись. Якщо ви знаєте, що по сьогоднішній день закриті арештовані рахунки ЖЕКа, от ми оплачуємо, от я, наприклад, чесно оплачую, жена моя, я оплачуємо чесно комунальні послуги. Куди вони оплачують? Кому вони йдуть? І так далі, як от арештований рахунок, куди це накоплення йде? А дехто робити передчасні висновки не квапиться. Якщо ви приїдете вже після 4 вечора в городок, у нас в городку не горить ні один наружний фонар. Де елементарно дітям, якщо діти на продлінці, вони зі школи не можуть дійти, відповідно, з дітьми ми ні погуляти не можемо вже після обіду, нічого. Ну, настроєно положительно. Ну, чекаємо. Ну, треба ж сподіватися на краще. Чиновники якнайшвидшого вирішення усіх питань людям не обіцяли. Кажуть, стати на рельси процес має лише у 2018-му. До того ж, місцевим слід самим організувати ініціативні групи, аби налагодити комунікацію з міськрадою. Юлія Брик, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.